Тимчасовий хаб для переселенців працює у Дніпрі. Про його роботу будемо говорити з гостем, який вже є в нашій студії. Отож, це Андрій Палаш, керівник Центру сучасної культури у Дніпрі і організатор тимчасового хабу. Раді вас бачити, раді, пане Андрію, що ви прийшли до нас. Знаємо, що зайняті постійно, але хаб працює і нам більше треба розповісти про нього. Що, яка ідея, чому саме ви вирішили в Центрі сучасної культури створити хаб, і як він зараз працює, наскільки активно? Да, ну дивіться, до війни Центр сучасної культури працював як міжнародна культурна інституція, і у нас проходило багато виставок, виставок міжнародних, сучасного мистецтва, також фестивалі великі, і були серйозні плани на 2022 рік. Тому що, ну, якщо ви знаєте, Дніпро повинен був стати українською культурною столицею. Ну, так, а як же. Вот. І планувалася там масштабна програма, дуже цікава і дуже багато корисних івентів, але, на жаль, почалася війна, і прийшлося переформатувати свою програму і зробити на базі нашого центру тимчасовий соціальний, гуманітарний, освітній хаб для допомоги і переселенцям, і містянам, які залишились в Дніпрі, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз для дітей та для підлітків, в першу чергу, а також для дорослих, повинна бути якась офлайн-програма, яка б могла би їх і відвлекти трошки від, ну, тих подій, які відбуваються зараз в Україні, і також, ну, трошки якось розвивати та заохотити до активних дій. Пане Андрію, насправді місто, наше місто, воно завжди славилось тим, що багато дуже добрих, таких доброзичливих людей, які все, що в них є, віддають на благо, віддають для того, щоб можна було позайматися з дітками, щоб можна було десь поселити переселенців. Так, це такий перевалочний пункт завжди був Дніпро. І з 2014 року багато переселенців приїхало до нас, потім поїхали і далі, хтось залишився. Тобто, насправді, ось таке місто, яке своєю волонтерською діяльністю відоме в усьому світі. І медики, ну, так, і ми знаємо все, що у нас тут є. І це так приємно, що зараз діти і підлітки, і взагалі дорослі люди можуть прийти і там попрацювати спокійно, так? Можуть ще і пізнати щось. Не просто прийти свою роботу зробити, а ще і поцікавитись тим, що є у вас. Ну так, звичайно. Но для мене не тільки Дніпро є таким активним. І зараз вже так, інші. Так, я маю на увазі, що вся Україна зараз працює так, як єдиний організм. І зараз практично во всій нашій країні є волонтерські центри, є центри допомоги тимчасово переселеним особам. Так, через Дніпро зараз, звичайно, їде багато людей. Ну, по офіційним даним, більше 100 тисяч людей зараз в нашому регіоні так залишилось, а проїжджає через нашу область набагато більше. От, і тому, звичайно, було дуже важливо зробити цей хаб, зробити місце, де люди, які тимчасово знаходяться в нашому місті або в нашому регіоні, могли отримати такі послуги, як, от, наприклад, майстер-класи для дітей живопису, графіки, колажу, перформансу. І ми працюємо з дітьми віком від 6 до 13. І ця програма проходить кожного дня, можна зареєструватися, і все це для переселенців безкоштовно. Mm-hmm. Для містян це також практично безкоштовно. У нас є система Free Donation. Якщо хтось може, то він може задонейтити гроші, і вони пійдуть на допомогу ЗСУ, ТРО, або медикам нашим, або волонтерським центрам. Якщо немає можливості, то можуть, звичайно, приходити і займатися безкоштовно. Угу. А які викладачі? Хто саме залишився тут? От ви казали, що були викладачі у вас із різних напрямків, так? Але так. Частина були вимушені поїхати за кордон, але частина залишилася, так? Трошки про це розкажу. Да. Ну, дивіться, у нас зараз дитячою програмою займається більше галерея «Артсвіт». Це один з резидентів нашого Центру сучасної культури. І викладачі, які працюють зараз з дітьми, це їх викладачі, які залишились в місті. Але ми хочемо ще запросити декілька викладачів, які також є тимчасово переселеними особами, щоб їх підтримати, щоб, можливо, трошки їм там допомогти і грошами, і зайняти їх чимось, тому що вони зараз тут без діла знаходяться.
От, тому ми будемо розширятися, ми будемо робити більше програм, можливо, там з'явиться у нас ще воркшопи або майстер-класи з акторського мистецтва, з танцю, от зараз вже з'явилися там з брейк-дансу, може ще з якихось інших напрямків з'явиться наступного тижня. От, тому ми плануємо розширятися. Але в нас ще є і для підлітків програма, якою займається «Ксі Простір». Це така молодіжна лабораторія, яка у нас також працює в нашому центрі. І вони зараз роблять воркшопи з писанки, ну, тому що це… На цьому тижні так, це так, взагалі так, дуже актуально. Так, і тому що зараз актуально робити щось пов'язане з українською культурою. От, тому вони от кожного тижня роблять такі воркшопи. І також можна реєструватися, це все безкоштовно. От. А для більш дорослої аудиторії у нас є коворкінг, де можна прийти попрацювати безкоштовно. У нас є невеличка бібліотека з українською та англомовною, англомовними книгами. Та у нас є для дорослої аудиторії є ще такі благодійні невеличкі музичні заходи, які проходять кожну п'ятницю. Це все безкоштовно. Це ж справді можна і не тільки прийти попрацювати, можна ще насолодитися тим, що є. Ну, тому що приємні зали, там є меблі, ну, тобто все дуже приємно. Це так. Не просто... так, наша будівля – це ж ще пам'ятка архітектури. Там дуже приємно, дуже атмосферно знаходитися. Це автентичне, супер красива будівля, яку ми намагаємося зберегти зараз, і там просто класно проводити час. Пане Андрію, якщо люди приходять з дітками, то чи може мама, наприклад, сидіти працювати, а дитиною будуть займатися? Чи є така послуга? Так, звичайно. Взагалі, коли ми планували напрямки, якими ми можемо займатися в нашому центрі, в хабі, то ми якраз так все і планували, щоб, наприклад, якщо рідні приходять з дітьми, то вони можуть паралельно попрацювати в коворкінгу, а діти їх займаються з викладачами. От, тому, звичайно, це можливо, і ми всіх захочемо приходити, реєструватися та відвідувати всі заходи. Чи можна без реєстрації просто до вас приїхати, наприклад? Чи може місця вистачити в такому випадку? Так. Краще реєструватися і на наших всіх офіційних сторінках, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, є ці форми реєстрації. Ми кожного тижня в понеділок анонсуємо наступні заходи, які будуть протягом тижня у нас, які майстер-класи, які воркшопи. І можна зареєструватися, можна і без реєстрації, звичайно, приїхати, але може не бути місць вільних. От, тому що зараз от, на першому тижні у нас ще було небагато людей, ну, десь там 150-200 людей на тиждень. Але зараз вже набагато більше людей і багато діток. От, вчора я заходив на один з заходів майстер-класів, і там було десь близько 30 дітей, і це вже багато. Ну так, а викладачі все одно працюють. Так, а викладачі всього двоє. Їх двоє. Ну, от ви казали, що можливо будете згуртовувати людей, і якщо будуть приєднуватися викладачі з інших населених пунктів, які приїхали до нас, до нашого міста, то можливо тоді можна буде і декілька груп набрати. Так, тобто, звичайно. Щоб не одна була. Ну, я думаю, що так і буде. От в майбутньому, можливо, вже на наступному тижні ми будемо більше пропонувати заходів, більше майстер-класів, щоб люди могли відвідувати їх. Це, можливо, і буде плюсом взагалі для вашого центру, так? І для того, щоб можна було розширити культурну діяльність, наприклад, так? Для майбутнього. І ті люди, які зараз активно працюють, вони собі роблять якийсь фундамент, такий невеличкий, так? Заздалегідь, щоб на його основі можна було ще і в мирному житті працювати і розширятися, можливо, так? Так, тобто, звичайно. Тут ми розуміємо, що зараз нас об'єднує біда, і нам треба вистояти і вижити, і допомагати іншим, але в майбутньому ми згуртуємося і будемо мати сили для того, щоб розробити нові проєкти. Ну так, зараз потрібно бути корисними, потрібно допомагати всім, чим можемо, і тим, хто постраждав від військових дій, і збирати кошти, і допомагати нашим військовим. Ну, наприклад, от я ще не розказав, що у нас є інший напрямок, окрім хабу, який ми зробили в Дніпрі, частина моїх колег зараз працює в Європі, в різних країнах, і вони там роблять заходи благодійні на підтримку України.
збирають гроші. От, наприклад, ми вже зробили два заходи в Будапешті та в Люцерні і зібрали от за два заходи приблизно 200 тисяч гривень. От, угу. Які ми вже перерахували благодійним фондам, таким як «Повернись живим», «Допомога дітям», «Восток СОС». Це ті благодійні фонди, які зараз ну, активно займаються допомогою, в яких дуже, дуже гарно організований процес та скоординовані всі дії. А, пане Андрію, а розкажіть тоді, будь ласка, про ті заходи, які були за кордоном, тому що це, можливо, буде мотивувати людей, які виїхали і там зараз перебувають, тимчасово вимушені бути, так? Але вони можуть щось робити, вони можуть працювати і, можливо, таким чином вони теж будуть корисними. І собі буде краще, так? І зроблять щось для Збройних сил України, для взагалі для тих фондів, з якими ви працюєте. Так. Ну, взагалі, зараз для всіх дуже важливо розуміти, що ми, Україна, єдина нація, ми потрібно, щоб ми всі працювали на перемогу. І якщо ви знаходитесь, наприклад, не в своєму рідному місті, якщо ви знаходитесь на Західній Україні і, або там в Європі десь, ви все рівно можете бути корисними, ви можете йти допомагати волонтерські центри, ви можете збирати кошти, якщо ви, наприклад, там IT-працівник, ви можете збирати там своїх колег там в Штатах чи в Європі, чи десь ще гроші і перераховувати їх на ті фонди, які зараз працюють в Україні. Також можна організовувати заходи на підтримку України. Наприклад, ми в Європі організовуємо, ну, в основному це мистецькі або культурні заходи, або це, але це благодійний захід. Наприклад, в Будапешті ми робили дискусію, яка була, тема цієї дискусії була збереження культурної та архітектурної спадщини в Україні протягом війни. І на цій дискусії ми збирали гроші на допомогу воєнним. Ми в Будапешті інформували людей, що зараз відбувається в Україні, скільки зараз вже об'єктів там зруйновано, або які можна ще відреставрувати, як це буде робитися в майбутньому. А чи були експерти присутніми, чи це були просто люди, які мали інформацію? Перепрошую. Так, пане Андрію. Можна теж зробити будь-які заходи культурного спрямування, наприклад, але вони можуть мати різні напрямки. Ми можемо провести дискусію, ми можемо просто зробити концерт, наприклад, так, благодійний. Так. Ми можемо зібрати музик, ми можемо зібрати танцюристів. Тобто, насправді, маса. Так, форматів дуже багато. От, наприклад, в Люцерні ми робили два заходи. Ми робили показ українського фільму «Тіні забутих предків». І потім на наступний день ми робили концерт, а також моя колега Маша Костенка, яка зараз перебуває там в Швейцарії тимчасово, вона ще готувала борщ та вареники, щоб познайомити з українською культурою місцевих людей та також розповісти ну, про те, що зараз відбувається в нашій країні. І от в Швейцарії ми взагалі зібрали дуже багато коштів борщ на допомогу. Борщ сподобався з варениками. Ну, з варениками. Вона з колежанками своїми зробили десь 400 вареників. 400 вареників. Ну, так, вони там цілий день ліпили це. Ну, я вам скажу, що справді в багатьох містах України ліплять вареники для хлопців, які стоять на передовій, так постійно, ліплять, постійно передають. І це справді це така величезна наша сила, підтримка і солдатів, тому що це вареники, так, це наша українська страва така. Ну, я думаю, вкусна. Що спробувати за кордоном, це взагалі дуже цікаво було би, так? Так, звичайно. Борщ наш український, чи там інші якісь страви. Так, ну тому і от ми вже провели ці два заходи. Ще плануємо зараз заходи в Варшаві, в Любляні, в Оберхаузені, в Остраві. І я думаю, що ми от частину заходів вже проведемо в квітні, частину в травні, і ще будемо продовжувати збирати кошти. А які спрямування, який напрямок будете там розглядати? Ну, по-перше, це залежить від партнерів, з якими ми там робимо ці заходи. Наприклад, в Швейцарії у нас був партнер культурний центр Neubad. Це більш такий у них музичний напрямок, тому ми робили там музичні концерти. А в Будапешті у нас був партнер архітектурне бюро Cake. І тому ми робили більше цю дискусію про архітектуру та, ну, та спадщину. От. В Оберхаузені у нас також партнер культурний центр, і там будуть представники з України, які будуть там музичні концерти проводити. Також Оберхаузен – це є город-побратим
чи місто-побратим, місто-побратим Запоріжжя. І тому ми хочемо ще з Запоріжжя когось запросити туди, щоб був такий культурний обмін між Оберхаузеном та Запоріжжям. Ну, це офлайн там, частина чи офлайн, може частина бути онлайн? Онлайн. Так, онлайн. І для нас дуже важливо, щоб на цих заходах участвували, приймали участь українці, які в тому числі знаходяться зараз в Україні і яким потрібна допомога, наприклад, там фінансова допомога. І ми їх запрошуємо на приймати участь в цьому заході в Європі і платимо їм невеличкий гонорар, який їх також тут підтримує. Ну, це така величезна діяльність. От, так, це ціла система. Працює усе, так, що можна зараз зробити і скільки у вас... Всі ресурси, які можна акумулювати на перемогу, всі... Ми розуміємо, що в Україні зараз вже у наших співвітчизників вже небагато коштів залишилось, тому ми зараз направляємо всі наші програми по збору коштів, по фандрайзингу на європейських наших партнерів, на партнерів в Штатах, тому що там ще є кошти і можна ще збирати гроші і пересувати їх в Україну. А команда, хто з вами ще? Я ж так розумію, що це величезна команда, так? Людей, які там десь за кордоном, ваші партнери, але все одно основні ідеї від вас і, можливо, ще когось, так? Переважно так завжди працює. Ми працюємо в команді. Наша команда в мирні часи – це десь 20 осіб. Зараз в Дніпрі залишилось 4. Всі інші на Західній Україні або в Європі. І ми працюємо дистанційно, брейнштормимо, розробляємо різні якісь проекти, які будуть зараз корисні, і їх реалізуємо там, тими силами, які в нас є. Наприклад, ті, хто в Європі, вони більше займаються івентами в Європі, ті, хто в Дніпрі, я і мої колеги зараз займаємося більше хабом, я ще займаюся загальною координацією всіх цих проєктів. Також у нас є ще одна ініціатива, якщо у нас є час. Дуже коротко, будь ласка. Ще разом з Галереєю Артсвіт ми зробили благодійний розпродаж з графіки, з приватної колекції власника цієї галереї. І ми зробили сайт. Сайт називається artforsupportukraine.org. І на цьому сайті можна купити графіку, і всі гроші перераховуються на допомогу також українцям. І от ми вже зібрали кошти, за які ми купили машину швидкої допомоги, і зараз вона вже там завтра або післязавтра буде в Україні. Ну, це взагалі супер. Ну, знаєте, стільки всього зараз люди роблять, я просто дивуюся, як і наскільки ми сильні, ми українці, скільки ми можемо всього ще зробити. Ну, зараз всі акумулюють всі сили, які в них є. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Справді, хочеться нам всім побажати миру. Ну, а від вас іще побажання. Усім, хто там за кордоном, хто тут в Україні, хто десь іще з вами працює і якимось чином хоче допомогти. Ну, головний меседж – це єднатися і разом ми переможемо. Тому що разом ми така сила, яка може зробити все. Це правда. Ось так Андрій все це сказав, такі золоті слова. І хочеться справді, щоб ми всі з вами єдналися, гуртувалися, знали, що ми вільні, ми сильні, ми українці, звичайно, переможемо. І все буде добре. Хочеться, щоб так було. Хочеться побажати усім нам мирного неба над головою. А ми з вами прощаємось вже до наступного вівторка. На все добре, до побачення.